От Київ – це фантастично красиве місто. І мені хочеться показати вам його весь і одразу. Спосіб це зробити існує. В народі кажуть, рідкісна птаха долетить до середини Дніпра. А я – саме така птаха. Це так страшно. Полетіли! Якщо в дитинстві ви не накаталися на тарзанці, вам сюди. За 45 секунд можна і дістатися від арки Дружби народів до Труханового острова і надовго позбавитися від закликів. За легендою, родина мать стоїть так високо, щоб бачити, коли будуть іти вороги і в разі чого захищати Київ від них. Між іншим, серед київських таксистів ходить легенда, ніби на Новий рік о 12-й годині родина мать вдаряє мечем об щит. І деякі з них кажуть, що бачили це на власні очі. Оскільки родина мать майже вдвічі вища за Нью-Йоркську статую Свободи, на гору доведеться підійматися двома ліфтами та дертися сходами, ніби судинами цієї героїчної жінки. Але страждання того варте, повірте мені. Бо краєвид просто фантастичний. Подивіться, видно весь правобережний Київ. А в деталях роздивитися панорами подолу можна з наймістичнішого місця в Києві – з Лисої гори. Краєвиди дійсно вражають, але через те, що відьми раніше на Лисій горі влаштовували свої шабаші, енергетика дуже дивна. І подейкують, що тут іноді навіть зникають люди. Але у мене в кишені часник. Шикарно, звичайно, але навіть звідси видно тільки четвертинку. А хочеться все і одразу. А я так можу. Під Києвом в селі Дівички є аеродром, на якому заможні люди тримають своїх крилатих улюбленців. Дивно, але звідси Київ видно найкраще. Сезам, відчиняйся! В такому гуртожитку живуть справжні літаки. Ну, точніше, літачки. Ходімо. Хтось скаже, а літак, це ж так дорого. Аби ви розуміли, отака манюнічка їсть 12 літрів керосину на 100 кілометрів. В порівнянні на ній до Одеси і швидше, і дешевше, аніж на великому джипі. Економлять нині всі. Криза. Як кажуть в народі, любиш літати, люби літачок возити. Літака можна добре розгледіти, як в Кончі-Заспі живуть народні обранці на чесно зароблені гроші. От з висоти пташиного польоту, здавалося б, гігантські райони Києва виглядають такими манюсінькими-манюсінькими, а до куполівки Лобачевської лаври можна буквально таки пальчиком доторкнутися. Так круто! Отже, квиток на канатку обійдеться в 150 гривень. Піднятися на щит захисниці Києва – 200 гривень. А година повітряної подорожі вилється в 3 тисячі гривень. Готелів у Києві безліч. В середньому можна переночувати від 500 гривень на добу. А поїсти можна від 20 гривень і до 1000. Після такого я розумію, чому дехто до останнього літав на роботу на гелікоптері. Бо навіть я, корінний киянин, з висоти пташиного польоту побачив Київ абсолютно інше. Тому раджу вам піднятися і побачити все. Як це зробив я, Слава Соломка. До зустрічі!